Обласна організація Національної спілки письменників України вважає, що місце для пам'ятника Тарасові Шевченку в Івано-Франківську вибрано вкрай недбало. Про це мовиться у відповідній ухвалі, повідомив заступник міського голови Михайло Верес на прес-конференції. Нагадаємо, що пам'ятник вирішено встановити в парку культури і відпочинку імені Шевченка у бабіч центральної алеї. Роботи там вже ведуться і мають бути завершені до 22 травня, коли Україна святкуватиме 150-річчя з дня перепоховання поета. Натомість місце такому пам'ятнику на центральній алеї парку вважають письменники. Ініціатором такого рішення став лауреат Шевченківської премії Степан Пушик. Члени робочої комісії, до якої увійшли архітектори, скульптори, історики, просвітяни, творча інтелігенція і ті ж таки письменники, які вирішували майбутнє місце розташування Кобзаря у камені, вважають, що це єдине гармонійне місце в обласному центрі для пам'ятника Шевченку, автором якого є скульптор Лео Мол. 10 травня ми назначили чергове засідання нашої робочої групи, на яке запрошувались знову всі члени робочої групи, в тому числі і письменники. На жаль, прийшли не всі, прийшло тільки 9 чоловік. Ось у мене протокол цих зборів. І на цих зборах, на цій робочій нараді знову було прийнято рішення, що продовжити роботи по встановленню пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку на тому місці, де ці роботи були розпочаті. Відповідає первинній ідеї освяченого місця, воно все-таки там. Друге, це парк Шевченка, це майже центр міста і дуже таке ліричне місце. Це не є шум, гам і вокзал. І третє, це є в тому місці, конкретно на тій, в тій точці, носилися, так як з Франком, носилися і вигадували, який ракурс, як повернути іменно цю скульптуру, щоб поставити там. Практика світова показує, що всі добрі скульптури стоять не на осях. А тут якраз збігається багато осей. Хочеш, можеш побачити і фронтально, і монументально, і лірично, і парково. Ще одне, ця скульптура зроблена, як всяка людина, є перед фасад, є спина. І спина там, чесно кажучи, ніяка. Грубо кажучи, вона просто спина. От Міцкевич, наприклад, він там має пластику, він круглий. Всяка скульптура мусить таке огляд навколо мусить бути. Та достатньо складна в цій ситуації. І поставити його там, це означає правильно його так зорієнтувати, що не виникне проблеми, мовляв, ось звідси він такий, а звідси він паскудний. І там якраз це місце, де ці всі речі скрашуються.